Маріцеводовним прем'єрою з Україною. 11 листопада відбудеться прем'єра графині Маріці в Україні. Кедеш баратом з Лутинський козлотву фогену мені за те, що там і деталі цього розповість художній керівник оперети пан Богдан Струдинський. Ви знаєте, в своїй вступній частині пан посол сказав дуже таку річ, переглядаючи наші осінні культурно-політичні події. От слово культурно-політичні події, от воно є взагалі основою, тому ми бачимо таку активність посольства Угорщини на терені української культури України. Це дуже цінно, тому що нам, наприклад, от, якщо подивитися на нашу біографію стосунків, на нашу співпрацю, вона є дуже активною, ми робимо по 4 заходи в рік спільно із посольством. І минулого року ми заснували великий проєкт, який був в Івано-Франківську, це Carpathian Space, який говорить про різні види мистецтва і культури з різних тих країн, які є в Карпатському регіоні. Це кіно, арт-мистецтво, національна кухня, класичне мистецтво, народне мистецтво, прикладне мистецтво. Це такий великий поліфонічний фестиваль, який триває 3 дні. Займає повністю весь центр Івано-Франківська. Вже традиційно цього року буде теж 4-й проєкт, який ми зробили з посольством Угорщини. Це весною відбувається, у квітні. Це і ми робили Імре Кальман, потім Ференс Легардо, 145-ліття цього видатного композитора. Минулого року ми робили проєкт «Перлини Дунаю», це була перша основа, це класична музика. І друге відділення було разом з театром оперети і мюзиклу «Будапештським». І ці всі 3 роки поспіль ми теж їх разом з посольством привозили. Цього року це теж буде продовження. Але от найбільшою такою розвинкою, яку ми зараз очікуємо, це прем'єра, як називають його, найбільш угорський композитор, Імре Кальман, графиня Маріца. Нам дочка Імре Кальмана дала право на постановку. Це відбувалося цього року в червні, 8-9 червня в Будапешті. І дуже для нас знаменне, ми її очікуємо навіть на прем'єру. Надіюся, що вдасться це зробити. Ну і, звичайно, ця вся така традиція, яка відбувається в співпраці з посольством, вона є дуже цінною, тому що це приклад і зразок для всіх інших посольств. Як потрібно через культуру зшивати буквально нашу країну. Тому що культура є дійсно, я зараз не хочу вдаватися якісь політичні інсинуації, але культура для мене – це основа всього. Тому у нас і є такі дружні стосунки з цією країною, тому що в основі є стосунки через мистецтво, через культуру. Тому я запрошую всіх до нас, запрошуємо в стіни Національної оперети України, оскільки жанр оперети – це буквально, так як в Угорщині, це національний вид спорту, всього-всього-всього-всього. Це, знаєте, як в нас люди, які відчувають свого регіону, свою музику рідну там, наприклад. Це така основа в них, коли ти бачиш людей, які грають в день по 3 вистави, оперети, наприклад, 3 сільви в день. Тому я закликаю всіх до такої шаленої любові цього фантастичного жанру.